Це документ, який посвідчує особу. Читайте уважно закон про медіа. Це ж не закон про медіа встановлює. Є спеціальний закон про медіа. Ні, то закон про медіа ж не встановлює перелік документів, які посвідчують. Давайте я до вас вийду, щоб вам було зручніше спілкуватись, бо не гарно. Ось, я вам представляю. Ну, я бачу. Доброго дня. Добрий день. Ви журналісти? Розумію. Слухаю, бачу. Бачу. Хотіли б перевірити у вас, чи є у вас посвідчення особи? Посвідчення особи? Особи. Це що таке? Ви не знаєте, що таке посвідчення особи? Не розумію, про що ви говорите. Посвідчення особи. Ви про паспорт громадянина України зараз маєте на увазі? Так. І чи є у вас посвідчення поліцейське? Це вже друге питання. Це два питання. Це не друге, це перше і друге. Добре, є. А є у вас паспорт громадянина України? Звісно. А у вас? Також є. Також є. Також. Скажіть, будь ласка, а підтверджується те, що ви поліцейський, саме посвідченням поліцейського? Не зрозумів вашого питання. Посвідченням поліцейського підтверджується те, що ви поліцейський? Підтверджується. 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 Тобто цим посвідченням, що я журналіст, підтверджується, що я журналіст? Звичайно, що так. Правильно. Я вас зрозумів правильно. Я чому запитую? Тому що є деякі патрульні поліцейські, я вам їх назву. Це такий Клюса Денис Олегович. Пред'явив посвідчення, він мені сказав, що тільки потрібен паспорт. По суті, він визнав, що згідно закону, стаття 17 закону про захист медіа, є закон про медіа, а є закон про захист медіа. Він також діючий, спеціальний закон. Там передбачено, що ми з вами однакові в правах. Тобто це спеціальний закон, як у вас закон про поліцію. І довести щось, вибачте, цьому пану Клюсі, без того, щоб вже підійти до вас і задати запитання прямі, просто не є можливим. Тому що ви ось порядні, я хочу, щоб люди бачили, що стоять порядні поліцейські, щоб не казали, що ми там тільки говоримо про поліцію. Ми про поліцію ніколи не кажемо, ми тільки кажемо конкретно про певного поліцейського. І в нас є конституція, я думаю, ви ж розумієте. У нас є закони, і саме по собі посвідчення поліцейського підтверджує, що ви є поліцейський. Тому додаткового посвідчення особи не потрібно, оскільки і ми, і ви зареєстровані в Міністерстві юстиції України. Я правильно розумію, ось є свідоцтво, ви можете його перевірити в електронному вигляді, це все доступна інформація. Так само я можу зайти в реєстр, перевірити, чи поліція МВС зареєстровано. Ну, ви зрозуміли, чому я до вас підійшов. Тому я вам, хлопці, дуже дякую. Хай люди побачать, що є порядні поліцейські. Бережіть себе. До побачення. Бережіть себе. Дякую.